Цими днями офіційно стартує виборча кампанія. Що це значить для нас із вами? Про нас згадають політики, особливо представники політичних партій на місцях. Не хочеться називати себе електоратом, але саме за наші голоси вони і боротимуться. В який спосіб і якими методами – окреме запитання. Гречка, іменні лавки в подарунок – тактика банальна і застаріла. Та чи з'являться нові обличчя? Чи будуть вони ефективними? Які прийоми використовуватимуть і які рішення запропонують? От нехай вони про це і розкажуть. Мене звуть Дарина Романська. Сьогодні говоримо із представниками найрейтинговіших партій у ток-шоу «Просто непросто». Отже, говоримо сьогодні про старт виборчої кампанії, власне, з тими, хто її реалізовуватиме. Але наголошу спочатку, що вся знімальна група дотримується профілактичних заходів проти COVID-19, і вас закликаємо, наші глядачі, робити так само. А тепер до виборів. Вони явно будуть непростими, але, власне, було багато розмов, чи перенесуть їх, будуть, не будуть. І от почати хочу з такого запитання, чи можуть їх зараз взагалі відмінити? Ну, до прикладу, через ту ж пандемію. Пане Анатолію, як ви вважаєте? Ну, я вважаю, що в першу чергу діючій владі, як би їй не хотілося це зробити, вони на цей крок не підуть, в зв'язку з тим, що розуміють, які будуть народні хвилювання з даного приводу, і те, що, наприклад, відбулося на тому ж самому сході нашої України з приводу порушення правовиборців, то на всій території України не відбудеться. Я вважаю, що це неможливо. Відповідно до законодавства, вибори відбудуться 25 жовтня 2020 року. Але певні корективи, певний формат з приводу того, як будуть відбуватися вибори, з приводу того, що якщо там десь треба буде, щоб вибори пройшли не так, як потрібно, ну, тим людям, які це організовують, то такі певні хвилювання можуть бути. От багато ви тут зачіпок таких назвали, я ще до цього повернуся. Олександр, як ви вважаєте, чи можуть відмінити вибори? Я буду більш відвертим, на відміну від колеги. Я чесно скажу, що варіант, коли їх відмінять у зв'язку з карантинними якимись заходами, це, на мою думку, не найгірший варіант. Набагато гірший варіант буде, коли їх просто банально сфальшують, а всі передумови для цього, вони, на жаль, закладені в нашому виборчому законодавстві, зокрема, виборчому кодексі. Тому що з'явилась така стаття, цілий пункт, яка дозволяє робити такі пілотні проекти на окремих територіях із застосуванням, уваги, інноваційних технологій, суть яких зводиться до використання програмних і технічних засобів з метою встановлення, проведення виборів і навіть ідентифікації осіб. Ну, якщо чесно, в мене особисто немає великої довіри до нинішньої влади, я не знаю, як населення, але в частині того, що це буде проводитись чесно, якщо дійсно будуть проводити такий пілотний проєкт, таку систему, то в мене є великі перестороги щодо того, що такі вибори можуть бути просто сфальшовані на користь провладних політичних партій. І про це я відверто, до речі, кажу і буду про це відверто говорити. Ми будемо моніторити цей процес, тому що це рішення, його навіть приймає не Верховна Рада про проведення такого проєкту, пілотного так званого, а просто ЦВК своїм рішенням. В цьому є величезна загроза і небезпека. І я думаю, що треба про це говорити людям, для того, щоб ми не потрапили в пастку, коли дійсно отримаємо якісь фальшування або коригування в не найкращу сторону результатів виборів. Також є що обговорити, але трохи згодом. Пане Сергію, як ви вважаєте, стосовно відмінять, не відмінять, можливо це чи ні? Неможливо, оскільки відміна виборів – це порушення Конституції України. А якщо пандемія? Лише надзвичайний стан, введений на території України, за що повинна проголосувати Верховна Рада з ініціативи Президента України, дає таке право. І ми мали певний період часу такий досвід тому, коли в деяких областях України був оголошений такий стан Верховної Ради, і там вибори до ОТГ не проводились, вони були проведені після того, як був завершений цей стан. Крім того, Конституційний суд ще декілька років тому дав роз'яснення, що виборчий процес, який стартував, а він стартував, є неперервним, тобто його перервати неможливо. Тобто точно будуть. Михайло, що ви вважаєте? Я впевнений, що 25 жовтня вибори відбудуться.
Просто деякі політтехнологи, мені здається, повилазили, да, в лапках своїх берлог і застосовують ці маніпуляції. В зв'язку з епідемією розпочинають накручувати ситуацію, да, в тому, що особливо це стосується тих політтехнологів, які працюють на партії, які набирають маленький рейтинг, накручують ситуацію в зв'язку з пандемією. Я впевнений, що вибори відбудуться 25 жовтня. Ми тут почули кілька таких закидів стосовно того, що наскільки б не була влада зацікавлена у тому, аби вони не відбулися, чому, власне, влада має бути зацікавлена? Це не в тому контексті, що я захищаю, але, на мій погляд, зараз стосовно рейтингу провладної партії, чим швидше, тим краще. Чи ви вважаєте інакше? Ну, на жаль, якщо прорахувати рейтинги провладної партії, то на сьогоднішній день вони не такі високі, як були, наприклад, у другому турі президентської партії і навіть які були у парламентській компанії. І розуміючи... Я перепрошую, я додам, але ми розуміємо, що навряд чи вони згодом будуть, ну, рости, тобто сенс відкладати. Ну, вони та рости не будуть, але ж яким чином відкладання, я ж не казав відкладання, ну, я казав, що вибори рано, якраз... Рано чи пізно їх треба буде провести. Моя позиція стосується того, що вибори будуть 25 жовтня 2020 року. Тобто, але питання, що є певні регіони, де провладна... Більшість, вона розуміє, що в зв'язку з сильними регіональними лідерами, певними політичними партіями, які там більше набирають, можуть бути використані за допомогою тої самої пандемії, коронавіруса, якісь механізми. Наприклад, на тій самій виборчій дільниці можна, якщо розуміти, що мало набирає вказана політична партія, сказати, що, наприклад, член виборчої комісії захворів коронавірусом. І все, ізоляція, тобто такі заходи знову ж певні таки, проводити. Складова тобто, пандемії. Я продовжу стосовно очікувань. І ну, ми пам'ятаємо, що власне попередні вибори, вони прийшли під умовним таким феноменом Z. Це до вас, Михайло, зараз буде запитання. Тому що, якщо ми згадаємо вибори, які були там минулоріч, люди зважали не стільки на безпосередньо особистостей, я кажу загалом, скільки на таку приналежність до Z-команди. Це було, власне, такою прохідною складовою. Як вважаєте, зараз спрацює феномен Z? Ну, дивіться, мені, по-перше, дуже приємно, що яке б питання ми зараз не затронули, ми розпочинаємо з рейтингів команди Z. Хоча я колегам би рекомендував би все ж таки перейматися за свої рейтинги, а не за команди Z. Це перше. Друге, ми розуміємо про те, що ті громади, там, де більше 10 тисяч населення, там все ж таки, більш за все, люди будуть голосувати за партію. Там, де менше 10 тисяч населення, територіальні громади, все ж таки, вони схожі на мажоритарні вибори. Там будуть більше голосувати за тих людей, які знаходяться на місцях. І я впевнений, що це правильно. Тому от така ситуація. В місті більше 10 тисяч будуть все ж таки звертати більшу увагу на партію. Хотів би додати, що феномен полягає в тому, що за цей рік так катастрофічно втратити, що ніхто не втрачав. І ті обіцянки, ті обіцянки, які були дані рік тому, і та підтримка, яка зараз, і те виконання, яке є різних завершень різних епох, ми бачимо по Кіровоградській області. Так, з'їзд Європейської солідарності 31 серпня прийняв рішення про те, що ми йдемо на вибори до всіх рад. Тобто це 39 об'єднаних територіальних громад, 19, які йдуть за партійними списками, 30, які йдуть за мажоритарною системою, це обласна рада, це дві районні ради у Кропивницькому. Чому для нас важливо? Тому що за цей період, коли та команда, яка працювала в Кіровоградській області, вона нещівно пройшлась по іміджу Кіровоградської області. Ми знаємо про те, що було із головою колишнім обласної державної адміністрації Андрієм Балоном. Ми бачимо ту зруйновану систему управління, як на мій погляд, в обласній державній адміністрації,
І ми бачимо, що таке управління, в результаті якого зникає санаторій в Старій Осоті, в результаті такого управління, коли ми читаємо в засобах масової інформації, що головний лікар обласної дитячої лікарні говорить про те, що не вистачає 20 мільйонів гривень до кінця року і 60 осіб треба звільнити, де ці кошти? І ми пам'ятаємо останню обласну сесію, сесію обласної ради від 12 червня, коли не був підтриманий депутатами обласної ради як форпостом влади на території Кіровоградської області той проєкт рішення обласної державної адміністрації, який практично ще поглиблював ту кризу, яка у нас наближається перед другою хвилею коронавірусу, коли саме депутати обласної ради приймали рішення, які дозволили спрямувати кошти саме на підтримання галузі медичної сфери. Що відбулося в результаті реакції? На сайті обласної державної адміністрації була ремарка про те, зараз, до речі, її вже немає, про те, що будуть ще звертатись до правоохоронних органів щодо розслідування дотримання антикорупційного законодавства під час виконання депутатами своїх повноважень. І я розумію про те, чим далі буде тривати така невизначеність, ми розуміємо, що саме місцеві органи влади зараз є тими органами влади, які реально можуть вирішувати питання місцеві. Давайте побачимо про коронавірусу. Коли б не місцеві органи влади, обласна державна адміністрація могла б спрацювати так, як це спрацювали в Кропивницькому, як це спрацювали в Олександрії, як це спрацювали в інших населених пунктах, без місцевого самоврядування. Подивіться, як скільки збиралась Кропивницька міська рада для того, щоб приймати рішення про підтримку своєї галузі. Тому і вибори 25 жовтня вони конче потрібні для того, щоб і надалі місцеве самоврядування, яке буде вже на первинній ланці, всі виключно об'єднані територіальні громади, хазяйнували на своїй землі, без оглядки на те, який десант, якої області буде керувати нашою Кіровоградщиною. Михайло, вам потрібна репліка, тому що мені здається, що маєте відповісти. Хотів би донести інформацію глядачам, які не знають, що не одного депутата обласної ради від команди Z немає в раді. А навпаки, більшість в яку входить і політична партія ваша. Тому й було проголосовано рішення, яке не підтримало позицію обласної державної. Звісно, буде на виборах депутата. Тому я погоджуюсь, ну, давайте по черзі, я перепрошую. Я погоджуюсь з тим Сергієм Петровичем тільки в тому напрямку, що треба йти на вибори 25 жовтня та змінювати якраз цих депутатів, які не підтримують ті положення, які необхідні. Коли б депутати обласної ради підтримали положення, які винесли в проєкті рішення про обласний бюджет обласна державна адміністрація, то криза у нас була ще б гірша. А щодо депутатів обласної ради, то хотів би сказати, що саме тут нещодавно на Театральній площі була презентована програма розвитку Кіровоградщини, яка прийнята в березні цього року депутатами обласної ради, саме серед яких немає жодного слуги. Я розмірковую про формат дебатів, але все ж хочу дати слово Олександру стосовно зе-феномену. Тому що мене насправді цікавить ваше очікування. Цей феномен вже в минулому. Дивіться, я погоджуюсь повністю з паном Сергієм. Я можу чітко сказати, що результат цих місцевих виборів, він стане таким холодним душем для зе-команди. Ви думаєте, що маятник хитнеться в протилежну... 100%. Тому що я спілкуюсь зараз дуже активно з людьми, і я бачу той рівень негативу і невдоволення. Повірте, що він зашкалює, і його неможливо порівняти навіть з минулими ситуаціями, коли так само наростала там хвиля якогось невдоволення змінами в країні. Але зараз феномен полягає в тому, що змін-то, по суті, немає. Кожна людина, коли вона голосувала за президента, за партію «Слуга народу», вона очікувала на якісь позитивні зміни і зрушення для себе. По суті, ми їх на сьогоднішній день не бачимо. Я розумію, що зараз будуть казати, що це не так, але, повірте, спілкуючись з людьми, це абсолютно чітко проявляється, цього не можна приховати. Що стосується результатів виборів, тут найбільша інтрига насправді не в результаті ЗЕ, а в тому, куди ці голоси, їхня електоральна підтримка прийдуть, до яких партій, як вони будуть розподілені між собою. Це будуть патріотичні сили або навпаки проросійські, або якісь місцеві проекти. Кому я все-таки патріот України, я дуже розраховую, що це будуть патріотичні сили, я не буду їх називати.
принаймні хочеться в це дуже вірити. Тому що інакше ми отримаємо взагалі дуже, на мій погляд, погану ситуацію, непередбачувану. І отут ми долучимо до розмови вас. Як ви вважаєте, і стосовно феномену, і стосовно, власне, ми вже так назвали це, цей процес маятником. Тому що, власне, саме вашій партії, я так розумію, що і вигідний цей процес. Ну, з приводу феномену хотів сказати. Ну, по-перше, в підтримку свого колеги-депутата хотів сказати, що феномен, звичайно, уже його такого не буде, тому що люди очікували покращення якоїсь економічної ситуації. На наших регіонах вона не відбулася. Навпаки, певні процеси, ми, як кажуть, всі живемо від зняття коштів з кредитки і погашення коштів з кредитки. Нічого не змінилося, холодильники у людей краще не стали, люди ходять, готують дітей, одягають в садочки, в шкільні заклади, беруть кредити. Ну, це сором, звичайно. А з приводу того, що от що є у, можливо, це навіть заслуга там президента Зеленського, то це той факт, що трішки менше загострення ситуації на сході України. Тобто якісь кроки він робить для того, щоб все ж таки, і тут ми з цією командою також погоджені з приводу того, що налагодження, тобто відносин в нашій країні, і щоб вже менше наших людей, нашого народу гинуло, так як це відбувалося за попередньою владою. Тобто тут ми з ними, в принципі, спільні. Вважаю, що Зе феномена вже не буде, тому що у нас дуже великі були ставки на команду Зе. Так, люди йому довірились, президенту Зеленського, довірились парламенту, але уже після обрання парламенту почались відбуватись голосування за такі закони, які не є популярними, і кожен розуміє, що той самий закон про продаж української землі – це останнє, що залишилось у нашої країни після того, як Україна здобула свою незалежність 91-го року і потрошки почали приватизувати заводи, пароходи, літаки, все розпилюватися. І, відповідно, останній ресурс, який залишався у нашого народу – це земля. Це непопулярний закон, який було прийнято за командою, і він також дуже сильно вдарить по рейтингам. І ми розуміємо, що цей закон був прийнятий для того, щоб лише вислужитися перед певними партнерами, які в подальшому нададуть якісь кредитні кошти. Тобто це також, ми ж знаємо, які були обіцянки у того ж самого Голобородька, якого люди всі вважали, з приводу також позиції щодо позичання коштів. Це ви про нашого президента зараз так говорите? Ні, ми зараз кажемо про Голобородька. Ну, я ж сказав, про публічний образ. Так, публічний образ. Але наразі ми бачимо, що відбуваються зовсім інші протилежні речі, які досить сильно вдарять по рейтингу, і однозначно маятник хитнеться, і ми розуміємо, на користь кому? Ну, яка партія на сьогоднішній день по рейтингам найрейтинговіша, і яка дійсно може і вирішити питання щодо тарифікації в нашій країні, і з приводу досягнення миру в нашій країні, це, звичайно, опозиційна платформа «За життя». Ну, тобто, що б ви ще сказали? Але я до того, що, знаєте, от навіть медійники обговорюють те, що така ситуація, коли є дещо, не буду казати розчарування, але падіння рейтингу ми всі спостерігаємо. Питання в тому, як ви цим скористаєтеся, і яким чином ви плануєте, особливо, зокрема, на Кіровоградщині, що ви плануєте робити? Дивіться, опозиційна платформа «За життя», ні для кого не секрет, має безліч професіоналів, досить сильних менеджерів, які неоднократно... Але у вас і конкуренція тут гарна. Нічого страшного. Тобто ми за те, щоб не вигравати по очкам, ми за те, щоб виігрувати нокаутом. Тобто якщо кажуть, нас засудили, той кращий, тому що той на 2 бали більше, той на 2 бали більше. Ми за те, щоб показати максимальний професіоналізм і зробити все краще. Відповідно, є конкуренція, немає конкуренції. Якщо особа дійсно досить гарний професіонал і менеджер, і вони будуть з іншої політичної партії, нехай працюють, нехай досягають для того, щоб наш регіон процвітав, щоб він був центральним регіоном, так як він знаходиться в центрі, щоб ми жили добре, і так в кожному регіоні. Я хотів би все-таки, щоб не залишилось твердженням із знаком оклику або крапкою те, що
виключно ОПЗЖ набуває ті голоси, які втрачає «Слуга народу». 100%. Оскільки ті тенденції, які показує Україна, вони є різними, і навіть от відвідуючи Гайворон і відвідуючи Світловодський, я бачу ті тенденції, які є в Україні і Західній, і Східній, тому що Кіровоградщина, соціологи кажуть, є тим зрізом, який показує всю Україну. Тому тенденція рухається із заходу на схід, сили набирають проукраїнські, проєвропейські партії, на відміну від тих, керівництво яких демонструє дещо інше ставлення до майбутнього курсу України. Давайте Сергій Петрович, про це вас особиста думка, погляди. Чи є якісь Дивіться, на це ставлення? Я хотів сказати, це є та соціологія, яка так, за останні соціології ваша партія знижується, падають ваші рейтинги. Чому ж ви тоді кажете, що вони якось... Ви ж знаєте, що коли ви говорите про таку соціологію, то ви користуєтесь тією соціологією, яка сприйнятна вам. А це ж не завжди так воно насправді буває. Ми ж бачимо ті групи, які проходять ті опитування, а в результаті виходить, що дещо воно намальовано. Я все ну, тоді і ваше ствердження, воно не коректне по поводу паду рейтинга по «Слузі народу». Це моя думка, це моє твердження, це Дякую, моя позиція. Я просто хотів це почути, що це ваша думка. Яка ґрунтовна тема стосовно рейтингів? Я перепрошую, я маю тут дещо деталізувати і стосовно власних висловлювань, зокрема. Тенденції, про які я говорю, вони не стільки направлені на політичні, скільки от настрої і соціологію, які ми бачимо. Тому що мова йде і про проросійські настрої, зокрема. І от, власне, як ми будемо із цією ситуацією далі працювати, як будемо з неї виходити, це також дуже важливе питання. Мала роз'яснити. Я хотів також сказати, що опозиційна платформа «За життя» має суто проукраїнський напрямок. У нас нема там якоїсь або західного віяння, або східного віяння. Ми за те, щоб Україна, жила своїм життям, ми патріоти нашої країни. І, відповідно, патріотизм навіть проявляється в тому, що ми розуміємо, що військові дії, з ким-то вони не були, чи то з Заходом, чи то Сходом, це лише погано зробить своєму народу. Ми за те, щоб у нас всі були живі, здорові, ніхто ні з ким не воював і ніхто ні з ким не ссорився. Тобто, це нема такої політики. А, відповідно, коли там треба комусь підіграти, але це трупами свого народу, ну це неправильно. Тобто, якщо хтось з кимось травлює нас, то, відповідно, нехай самі йдуть. Вони і їхні діти воювати, а не народ туди відправляють. Ну, ви бачите, в принципі, вже в цій студії почалась, можна сказати, боротьба за електоральні відшарування від партії «Слуга народу». І зрозуміло, що кожен буде говорити про те, що частина рейтингу цього дістанеться його партії. Я вважаю, що ця боротьба буде дуже запеклою насправді. Ми бачимо, зараз з'являються навіть місцеві проекти, з'являються там партії одноденки, такі як «За майбутнє», там інші проекти. Я думаю, їх буде ще багато. І дійсно технології, які будуть використовуватись на цих виборах, вони теж будуть дуже потужні, в тому числі і телебачення. Тому що в багатьох олігархів сконцентровані медійні ресурси, вони їх будуть потужно дуже використовувати. Ну, але є сподівання на те, що все ж таки люди будуть дивитись не на загальну картинку, а на лідерів місцевих і авторитетів, за яких вони будуть віддавати свій голос. І коли мій колега з ОПЗЖ каже, що в них сильна професійна команда, ну, їм доведеться цю команду як мінімум представити на місцевому рівні, показати, що це за професіонали, які будуть працювати в місті, в області і так далі. Що стосується нашої команди «Батьківщина», ми її ніколи не приховували, ми потужно працювали по всім мікрорайонам і територіям нашого міста. Тому в цьому плані ми абсолютно спокійні, ми робимо ту справу, яку ми робили протягом останніх 5 років, коли я особисто став депутатом міської ради. Тому питання, можна сказати, риторичне відносно того, як перерозподіляться ці результати, ці відшарування. Після виборів. Да, але, ще раз підкреслюю, боротьба буде запекла. Це моя думка. Дозвольте, доєднаюся. Давайте завершимо тему рейтингів. Просто, Михайло, ознайомтесь із результатами досліджень різних рейтингових груп.
тих соціологічних досліджень, які протягом останнього року проводились, але мене зараз турбує інше. Мене турбує те, що на території Кіровоградської області єдиним незмінним органом влади, який і залишиться працювати в тій конфігурації, яка зараз є, я маю на увазі, по кількості депутатів, відповідальності своєї, це обласна рада, яка налічує 64 депутати. Другий рівень рад – це рівень районний, де замість 21 району створюються 4 райони, і вперше міста обласного значення – мешканці, виборці, будуть обирати депутатів районних рад. Як буде працювати, наприклад, Кропивницька районна рада, 50% мешканців якої – це мешканці міста Кропивницького? За що буде відповідати Кропивницька районна рада? Це норм, за що буде відповідати Олександрійська районна рада, склад якої входить місто Олександрія і місто Світловодськ? Як буде працювати Голованівська районна рада із нинішніх 5 районів? Як буде працювати Новоукраїнська районна рада із 4 нинішніх районів, де для того, щоб доїхати з Новомиргорода до Новоукраїнки, треба їхати через Кропивницький? І мешканці, так чому ж ми не в Кропивницькому, коли ми повинні ще далі їхати туди до Новоукраїнки? Чим будуть займатися ці ради? Яка буде їх функція? Верховна Рада, приймаючи монобільшістю таке рішення про районні ради, не дає відповіді на ці питання, оскільки я чітко розумію, що ні депутати міської ради Кропивницького, ні депутати міської ради Олександрії, ні депутати міської ради Світловодської і будь-якої іншої ради не віддадуть своє майно, ні квадратний метр землі, ні квадратний метр приміщення в управління якійсь надструктурі, в даному випадку районній. Тобто після ліквідації 21 районної ради, при створенні 4, при ліквідації 21 РДА, при можливому створенні 4, як буде оця ланка функціонувати на даний момент при слабкій обласній державній адміністрації, це дуже велике питання. А ми входимо після 25 жовтня, я думаю, ми вже будемо після 25 жовтня, ну як мінімум в кліматичній осені, а далі у нас зима. А це уже, про що говорять, пік, друга хвиля коронавірусу, вона буде якраз жовтень, листопад, грудень, саме в цей період. Тому саме про це я говорив, а не про рейтинги, відповідальності всіх політичних сил, які здатні на себе взяти відповідальність на рівні ОТГ, на рівні району і на рівні області, за те, як будуть зимувати і далі працювати, і далі жити мешканці Кіровоградщини. Ну тут дійсно, дозвольте одну ремарку, відчувається такий дисонанс. Знаєте, процес децентралізації, про який говорить нинішня влада і заявляє, що вона буде продовжувати цю роботу системно, він полягає в тому, щоб повноваження максимально передавати на місця, щоб всі рішення важливі, вони приймались на місцях максимально наближених до людей. Що ми бачимо зараз в системі місцевих виборів, яка запропонована на жовтень місяць? Ми бачимо, що над містом Кропивницьким, на територіальної громади, з'являється ще одна рада. Кропивницька районна рада. Над ній обласна рада. Тобто, розумієте, такі нашарування, ну, які, на мій погляд, однозначно не призведуть до простоти в прийнятті рішень на найнижчому рівні. І тут є певний дисонанс що взагалі і нерозуміння. Робити? Я не знаю, чесно, ми досі, от ти правильно тому, сказав, що ми досі не знаємо, як буде працювати, наприклад, Кропивницька районна рада. Якщо які ви в них будуть не функції, знаєте, то уявляйте, що в голові у виборців. Ну, тобто, один із блоків, які я сьогодні хотіла обговорити, це, власне, ряд нововведень. І окрім того, що ви вже тут озвучили, є, ну, і сама система голосування, вона оновлена. І от, власне, що ми зараз можемо пояснити нашим глядачам, аби вони розуміли, власне, що відбувається, як відбуватиметься це голосування, по і що, куди вони обирають? По системі голосування. Ну, давайте відверто скажемо, що ще жодні місцеві вибори не прийшли з новою системою виборчою. Тобто це завжди було таке поле для експериментів, де провладні політичні сили, я відверто про це кажу, відшліфовували свої можливості для наступних парламентських виборів. Тобто створюється нова система, нові параметри, от ми подивимося, як воно пройде, за кого проголосують, які будуть плюси і мінуси. І, в принципі, зараз відбувається той самий процес. Абсолютно нова виборча система, дуже незрозуміла для людей, тому що
Є багато моментів і запитань, на які ми не отримали ще відповіді. Тобто форма бюлетеня, вона викликає запитання. Люди мало розуміють, коли голосують, що значить обирати партію, що значить обирати кандидата. Чи вони будуть ставити тільки галочку напроти кандидата, чи будуть ще партію обирати. Швидше за все, місто буде поділено на 6 округів. Якщо раніше їх було 42, і люди обирали 42 депутата, то зараз, швидше за все, знову-таки повторюсь, буде 6 округів, і кандидат буде йти по величезній території. 1/7 частина міста – це буде округ кандидата. Як цей депутат майбутній, який отримає довіру, буде цю територію обслуговувати і вирішувати питання містян, ну, для мене, наприклад, є велике запитання. Тому що я, наприклад, депутат, який закріплений за старою, за новою Балашівкою. І я чітко виконую роботу, я знаю цей округ, знаю цю територію, зараз вона збільшиться в 7 разів. І мені так само треба буде підтримувати зв'язок з виборцями, комунікувати, вирішувати якісь питання, які будуть виникати. І навіть я хочу сказати, що прийдеться і вибивати гроші для того, щоб щось зробити на цих округах, на цих територіях, для того, щоб погасити ті гарячі питання і проблеми. Тому дуже, мені здається, на мій погляд, недосконала система в цій частині, тому що все-таки на місцевих виборах люди хочуть бачити конкретних людей, конкретних кандидатів, депутатів, авторитетних людей, які будуть прив'язані до цієї території. Ну, це моя думка. Теж стосується і виборів до обласної ради. Чую, що думки схиляються до того, що буде максимальна кількість можливих виборчих округів на території Кіровоградської області до обласної ради, а саме 8. Тобто, наприклад, Голованівський округ один із 8, це той округ, до якого входять нині 5 районів, це Гайворонський, Благовіщенський, Голованівський, Вільшанський та Новоархангельський. І ось на такий округ будуть обирати депутата обласної ради. І таких округів буде до 8. Також хотів сказати, що дійсно бачите, що ми живемо в якийсь період змін, саме наша країна. У нас то перед цим були вибори 15-го року, придумали свою систему, казали, що вона найкраща. Вибори 20-го року придумали зовсім іншу систему. Люди навіть не встигають за ці зміни, які відбуваються і в країні, з вибори взагалі орієнтуватись. Окрім того, хотів сказати, що дійсно місто буде поділено, напевне, на 6 округів, як відомо. Тобто, і це буде проходити цей розділ десь 6-го числа, після того, як стартане уже виборчий процес. Окрім того, що збільшиться сам округ виборчий, як казав мій колега Олександр Миколайович, і треба розуміти, що на вказаному виборчому округі будуть приймати участь від однієї політичної партії приблизно 7 депутатів. Ну, тобто, якщо взяти 42 поділити на 6 округів, 42 депутата міської ради, я за міську зараз кажу, то приблизно 7 депутатів кожної політичної партії. Відповідно, в подальшому не одному депутату, якщо він буде пройти, і партія буде рейтингова, депутати будуть рейтингові, як той самий Олександр Миколайович, то, відповідно, вказані депутати можуть набрати не один з цього округу пройти до міської ради, і 2, і 3, і 4, і 5, і 6. І вони в подальшому будуть так само виконувати свої обов'язки і всі опікуватися цим округом. Тобто не один депутат в подальшому буде забезпечувати діяльність, права своїх виборців і взагалі громадян вказаного округу. А чим більше команда зайде, тим більше вони зможуть опікуватися. Хочу ще поговорити про агітацію, тому що це такий період, який зазвичай активний, із масовими скупченнями людей. І в умовах, які ми зараз маємо, ну це, м'яко кажучи, може бути не лише недоречним, але й небезпечним. Як ви плануєте, власне, ось цей період агітаційний реалізувати себе, як ви плануєте його використати, і, власне, чи використовуватиме, можливо, якісь нові методи, прийоми? Як це взагалі можна зробити коректно, Сергій Петрович? Я думаю, слід почати тим, хто вже практично стартонув із виборчою агітацією, про що вже Опора і писала, бо ми бачимо по Кропивницькому, по області, і подія минулого тижня, представлення команди від «Слуг». Тобто, практично, можливо, слід запитати спочатку в них. Але, коли ви вже задали питання мені, то ми, «Європейська солідарність»,
виключно відповідно до закону, в той термін, який визначений, буде здійснювати агітацію. Щодо форм агітаційних, то дійсно це буде залежати від ситуації із коронавірусом, можливостями дійти до нашого виборця. Як показали вибори минулого року, з'являються нові форми, дієві і через соціальні мережі, і через телевізор, і через фільм можна агітувати і знайти свого виборця. Ну, тут стільки було тонких закидів до вас, Михайло. Я трохи, ну, можливо, поясню, особливо глядачам. Власне, тиждень тому у Кропивницький приїжджав президент. Ми рівно тиждень тому говорили про це. І так, справді, багато є нюансів стосовно використання адмінресурсу. Власне, дійсно, ви стартували трохи раніше, і вже команда ваша була представлена. Це і є ті прийоми, про які я запитувала, Михайло? По-перше, дуже багато ми обговорювали тему приїзду президента як віп-агітатора. Я коментував і в соціальних мережах цю тему. Хотів би сьогодні поставити на цьому вже крапку, що люди дуже багато звертають увагу на нашу команду, задають дуже багато питань. Хто ж все-таки буде вас представляти, хто будуть ваші кандидати від вашої політичної сили? Ми прийняли рішення представити тих потенційних кандидатів, з якими ми спілкуємося, ведемо перемовини, щоб вони були нашими кандидатами. Тому прийняли рішення презентувати цих людей. Була конференція ще дві неділі назад, прес-конференція, де ми показали тих людей, які є потенційними нашими кандидатами. Коли приїздив президент, він, по-перше, був запрошений на нашу цю організацію, там ми організували, це дійство як політична організація обласна, де він був запрошений. Там була проведена стратегія, презентовано, про яку казав Сергій Петрович. Там були презентовані потенційні кандидати та промова президента. Ну, чесно кажучи, нічого я в цьому не бачу кримінального. Ніхто не агітував за цих кандидатів, ніхто не агітував Михайле, за закон. От ви також були на сцені. Що відчуваєш, коли тебе представляє президент? А президент мене не представляв. Ну, мається на увазі, ви ж були у рамках цієї команди. І ось це такий, що відчуваєш у цей момент? Ну, хвилювання і все. Окей. Стосовно того, що планується? Що планується? Ну, по-перше, я погоджуюсь з колегами те, що, на мій погляд, не зовсім правильно виборчій системі зараз розподілу цих шести округів, як у нас будуть у місті. Тому що, особливо це стосується тих депутатів, які працювали на округах. Мені з свого досвіду дуже тяжко. За мною був закріплений 101 округ, де я відпрацював, вважаю, що якісно, і це вважають так наші виборці, вони мене підтримують. Але ж мене, як депутата, ніхто, ймовірно, не знає на округах, там, де більше люди працювали, мажоритарники, там той же Сашко Рокажиця, сусід, по депутатському округу. Мене там ніхто не знає. Тому буде дуже тяжко працювати і дуже мало на це часу. Як вести агітацію, чесно кажучи, я зараз цього сказати не можу. У мене є, що вам запропонувати у цьому контексті. Справа в тому, що вчора, коли я готувалася до програми, уся стрічка новинна була заповнена, власне, таким креативом від команди, власне, можна так сказати. Можна зараз фото чи відео показати на екрані? І поясню, власне, що відбувалося. Хоча, відверто скажу, я до кінця сама не в курсі. Ірина Верещук політала над Києвом.
Вже з цього приводу було дуже багато мемів, її вже називають Мері Поппінс, Мері в мери і так далі. Ось такий варіант, ні, з одного боку, ну, як мінімум немає, ну, тобто вся дистанція у рамках карантину, вона тут її дотрималася. Але що то було? Я не знаю, я там не був присутній. Я сам шукав відео, але ж його не знайшов. Тобто є просто фото. А де вона політала, я б хотів би сам подивитися на це. Я думаю, керувати містом, а тим паче таким містом Київ, це дуже серйозна справа. Треба, а таким чином вона лише показала, що її рейтинги точно випаровуються. Тобто... Ви абсолютно правильне запитання поставили, в якій формі буде проводитись агітація. І я хочу сказати, що наша команда Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» не має олігархів, які проплачували там тисячі бордів, якими зараз заставлені траси всі загальноукраїнські міста. Тому ми будемо робити те, що ми добре вміємо робити. Це наша команда, яка буде працювати на конкретних територіях, буде спілкуватися з містянами, буде показувати їм результати своєї роботи, ну і закликати бути відповідальними, в першу чергу, перед самими собою, перед містом, перед країною, за ті рішення, які вони будуть приймати. Тому настрій в нас дуже такий потужний, і будемо рухатись вперед, будемо йти до людей, відверто спілкуватись, відверто говорити про проблематику, про шляхи вирішення. Ну і теж будемо говорити про те, що все ж таки тут це місцеві вибори, і тут є певна специфіка, яка полягає в тому, що мова не має йти про тарифи, про якісь там ціни, ще щось. Мова має йти про ті проблеми, які можна вирішити саме на рівні тих можливостей, які передбачені нашим законодавством місцевим. Ось тут дуже цей важливий момент. Я перепрошую, я вже фіналізую тему агітації, у нас залишається вже дуже мало часу, і на завершення я б продовжила тему проблематики, яку необхідно реалізувати вже прямо зараз. І, власне, це і буде моїм останнім запитанням до вас. Розумію, що тема серйозна, я переконана, що у рамках виборчого цього періоду ми ще неодноразово про все це говоритимемо, але все ж, от на завершення, виділіть, будь ласка, три головні проблеми, які ви бачите на Кіровоградщині, які треба вирішувати отже прямо зараз? Підготовка до другої хвилі і інших коронавірусу, оскільки друга хвиля буде тривати довго, оскільки вона буде помножена на сезонні захворювання простудні. Далі це підготовка до роботи 49 об'єднаних територіальних громад, передача їм прав відповідальності і ресурсів, що потрібно вже готувати після виборів. І, безумовно, це завершення фінансового року в частині виконання бюджетів, бо ми бачимо, що бюджет, як Рахункова палата вже на державному рівні показала, 39 мільйонів недовиконаний. Так, вперше можна говорити про те, що обласний бюджет не виконується належним чином, то чи вистачить коштів для того, щоб профінансувати всі ті статті, які є. І це ж стосується, безумовно, і інших бюджетів, щоб завершити нормально фінансовий цей рік. Тобто такі б три проблеми я б виділив нагальних на цей час. Дякую вам. Михайло, ваша черга. Я вважаю, що перш за все ми повинні думати про те, що і ми будемо стикатися з цією проблемою – це опалювальний сезон. По-перше, по Кропивницькому, друга в мене є інформація по Світловодську, що там все ж таки проблема не вирішена з опалювальним сезоном, і це буде проблема номер один. Друга проблема – це, звичайно, коронавірус. Третя проблема – це невиконання тих програм, які ми запланували на 2015-2020. Це стосується програм ЖКХ. Тобто в бюджеті недостатньо коштів для того, щоб ці програми все ж таки виконати. Спасибі. Анатолію, ваша черга. Однозначно тарифікація, однозначно виконання програм ЖКХ з приводу там ремонту там будівель, дорог, а також інше. І проблематика, звичайно, взагалі заробітку в нашому регіоні для того, щоб у нас підвищувались ну, різні заробітні плати, які фінансуються також з місцевого бюджету, від якого люди, щоб залишалися все ж таки в нашому регіоні, а не від'їжджали кудись іншим містам.
Ну і, Олександре, ви, власне, зачепили цю тему, от вам і фіналізувати. Дякую також є така за можливість. Я давно говорю про те, що три найбільші проблеми в нашому місті, які треба системно і послідовно вирішувати, це, перше, неефективна робота комунальних підприємств, це факт, з цим треба щось робити. Друга проблема – це централізоване опалення, яке висмоктує кошти наших містян і працює, на жаль, дуже неефективно, тому що опалюються вулиці, а не квартири і не помешкання. Це серйозна дуже проблема. Ну і третя проблема – це неефективний інколи розподіл бюджетних коштів. Що я маю на увазі? Ми завжди стояли на засадах, і наша стратегія полягала в тому, змін на місцевому рівні, що саме громада має безпосередньо впливати на розподіл коштів. І коли ми хочемо щось зробити, щось реконструювати, щось десь відремонтувати, зробити якісь позитивні зміни в сфері ЖКХ, ми в першу чергу маємо спросити про це людей. І не тільки через представників у вигляді депутатів, а й безпосередньо звернутися до людей через різні механізми, які ми неодноразово пропонували. Це і громадські бюджети, партиципаторні бюджети і інші механізми, які вирішуються шляхом опитування людей, для того, щоб визначити, а що взагалі потребують люди, куди спрямовувати кошти, чи ефективно вони будуть використані, чи ні. І по всім цим трьом напрямкам в нас є серйозні дуже напрацювання, це стоси документів, які ми намагались реалізувати в цій каденції. Ну, але, на жаль, ми не належимо до більшості депутатської, ви знаєте, що ми були в опозиції всі ці 5 років, у нас всього 6 депутатів в нашій фракції, 42, тому ми дуже сподіваємося, що в наступній каденції всі ці напрацювання обов'язково будуть реалізовані. А нас буде набагато більше, і це дуже необхідно для того, щоб зробити ті позитивні зрушення, про які ми багато говоримо. Оптимістично. Дякую вам усім за розмову. Сподіваюсь, що принаймні частина цих проблем насправді буде вирішена. І ми ще говоритимемо у нашому ток-шоу про виборчий процес, оскільки, власне, це взаємопов'язані речі. Тому дякую, що були з нами. Ми побачимося рівно за тиждень. Мене звуть Дарина Романська. Це було ток-шоу «Просто непросто».